Наш генштаб, якщо не сьогодні, то буквально пару днів тому повідомляв про те, що російські війська здійснювали обмежені наземні атаки на північний схід від Куп'янська, це якраз в зоні Масютівки і вздовж усієї лінії Сватова-Креміна. Що відбувається на цій ділянці фронту вашими очима? Яка є крайня інформація, пов'язана зі змінами на цій ділянці фронту, якщо вона є? Так, за попередньою інформацією, на лінії від Сватова до Креміної, до Діброви, до Білогорівки ворог вдається найактивніше до наступальних дій біля Куп'янська. Це населені пункти Куземівка, Новоселівка і Масютівка. Має незначний успіх, але з великими втратами завдяки героїзму наших оборонців вдалося зупинити. І так само традиційно ворог атакує біля Білогорівки, це район Серебрянського лісу, де ворог також намагається покращити своє тактичне положення. Загалом, як ви правильно помітили з самого початку нашої розмови, тут на лінії Сватова-Креміна, а зокрема і в населеному пункті Креміна, зосереджена величезна кількість досить таки елітних підрозділів російської армії, велика кількість особового складу і бронетехніки. От, і в тому числі і найновіших зразків броньованої техніки Російської Федерації. І лише завдяки такому героїзму наших військових, бійців Легіону Свободи, Збройних Сил, зараз ми відновимо зв'язок з Русланом Андрійко, це офіцер Збройних сил України, боєць Легіону Свободи. Пане Руслане, продовжіть свою думку. Да, і я повертаюсь до того, що концентрація військ Російської Федерації тут, можливо, навіть більше, ніж в Бахмуті, але тут і зберігається краща оперативно-тактична обстановка. В стратегічному плані зараз наші військові змогли втримати лінію фронту відносно стабільною. Тривають по всій лінії фронту локальні бої. Ворог атакує малими групами, проводить аеророзвідку новітніми БПЛА, намагається прорватися бронетехнікою, відходить з величезними втратами. І є навіть ділянки, де наша армія, Збройні Сили, посадку за посадкою, метр за метром звільняють нашу територію. Працюємо, зокрема, і зараз знаходимося на передовій безпосередньо близькості від ворога заради повного звільнення Донбасу і всієї території незалежної України. Пане Руслане, була така концепція, що ворог якраз намагається потіснити наші сили, аби, умовно кажучи, до річки Оскіл і таким чином створити таку нову лінію розмежування, саме намагаючись виштовхнути наші війська, йому це не вдається, зрозуміло. Але все рівно питання про цю Масютівку. Чому вже другий тиждень вони намагаються вийти до цього такого начебто незначного маленького населеного пункту, б'ються про цю позицію Масютівки? В чому сенс оцього напрямку дій противника? Ну, в стратегічному плані там досить невеликий сенс, тому що, ну, якби класти скільки своїх військових і техніки заради якогось невеличкого села. Ну, ми це вже знаємо на прикладі Бахмута, де вони поклали сотні тисяч своїх військових, просто щоб зайти в повністю знищене місто. Так само і тут. Єдине, що, ну, дійсно вони хочуть вийти до цієї річки. На даний момент у наших військових гірше положення, тому що вони, ну, десь притиснуті до річки. Але зараз вдається відбивати атаки значними втратами для ворога. Десь на початку травня ви казали про те, що порівняно з ворогом, які мають колосальні запаси боєприпасів, можуть вистрілювати скільки хочуть, ми маємо змогу насамперед для того, аби тримати лінію оборони, і нам бракує боєприпасів для наступальних дій. За останні два тижні динаміка забезпечення боєприпасів якось змінилася, чи вона є в такому ж стані, як ви описували на початку травня?
Трохи змінилася насправді, хотілося б, звісно, набагато краще. От десь обіцянки цих наших всіх союзників, вони спрацьовують, приходить відповідно зброя, обладнання, і вдається більш результативно працювати по ворогу. Що стосується до таких контрнаступальних дій по всій ділянці фронту, ну, в будь-якому разі цього недостатньо, і вся світова спільнота повинна розуміти, що зброя, достатня кількість в руках українських воїнів найкращої армії світу, це є запорука в першу чергу їхньої безпеки, і це дасть змогу знищити Російську Федерацію і не допустити війни на територіях їхніх держав і їхніми синами, і їхніми військовими. Ви частково згадали про те, що ворог намагається використовувати найбільш сучасні зразки з арсеналів, які є в російській армії. Це там і танк Т-90, там і Солнцепьоки, і БМП Термінатор. Оця практика зараз і далі продовжується, щоб будь-які там новітні зразки підтягувати саме на цю лінію, починаючи від Куп'янська до Кремінної. Так, тут було помічено БМПТ Термінатор перший, який саме згорів, і є відео, коли військовими збройних сил була уражена ця нова машина. От хочеться сказати, ну, не варто недооцінювати в тих Російську Федерацію в технічному плані. Там є багато якби вчених, які вміють створити досить ефективну зброю. Нас рятують. У нас на зв'язку Руслан Андрійко. Чути. Нас рятує тільки, що там величезна корупція, і більшу частину цієї зброї вкрадено, просто грошей, які мали на неї йти. От, і це позитивно. Але військова техніка, яка використовується російською армією, вона потребує вивчення, потребує вдосконалення нашої тоді в її ураження. От з чим ми займаємося, вивчаємо підрозділи, які стоять напроти нас, от яка в них є техніка, от які БПЛА вони використовують, методи їхньої протидії, де можна вразити той же Термінатор, їхні нові танки. От, але в будь-якому разі це техніка, а будь-яку техніку можна знищити зброєю. А зараз, як розумію, на цій ділянці фронту проти вас стоять оці десантні підрозділи, да, як розумію? Це якраз, ну, головна складова, яка наповнює оці ворожу живу силу. Чи мінялася якимось чином тактика бойових дій противника за останній час? Чи вона так само залишається, як ви казали, артилерія, авіація, потім піхотні підрозділи? Саме так, тут стоять досить такі елітні військові частини, десантні їхні війська, повітряно-десантні війська на вишкіл, і забезпечення яких потрібно величезна кількість ресурсів, часу. І саме проти них зараз, в тому числі і наш підрозділ, веде військові дії. Ну, дійсно, вони прогресують в технічному плані, в плані своєї тактики. От, і потрібно зазначити, що якщо раніше вони там йшли просто в лобові атаки з великою кількістю техніки, великою кількістю особового складу, і це зразу ставало помітно, вони знищувались, то зараз вони намагаються штурмувати малими групами. От, це все вдається також... Поки це вдавалось відбивати, от, і зараз вони дуже часто використовують дрони камікадзе, дуже їх багато, вони їх складають, ну, фактично там в кожному гаражі, і це також потрібно врахувати Україні, перебирати цей метод ведення війни, саме ударні дрони камікадзе, і також вони використовують скиди з дронів, гранат і вогів, що, ну, є проблемою. Чи є зараз якісь нагальні потреби вашого підрозділу, які потребують, ну, зокрема, задоволення силами волонтерів там чи інших структур? Ну, завжди такі потреби є, це від запчастин до автомобілів, починаючи із
знищуючи дронами, які також майже щотижня втрачаються, чи їх збивають, чи тоді є ребою, це є розхідний матеріал, дрони нічного бачення. От, і, ну, а взагалі, загалом, це підтримка українців, віра в ЗСУ, там, підтримка моральна, матеріальна, це дуже важливо, щоб народ підтримував свою армію.